Посібники, конспекти, реферати та доповіді – у такий спосіб зараз відбувається навчання студентів обласних закладів профтехосвіти. Але цього наразі недостатньо для вимог працедавців, тому вони звернулися до викладачів, аби разом з ними покращити викладання дисциплін для молоді. У ході діалогів сторони дійшли згоди, що у навчальних закладах повинна бути дуальна освіта. Її планують впроваджувати поетапно, залучаючи більше компаній, які зможуть допомогти студентам. Успіх такого нововведення гарантують перейнятим досвідом від німецьких, канадських та австралійських підприємств. Это суперправильно и суперсовременно. В Германии такой системой обучения занимаются 140 лет, как они говорят, от Бисмарка. Дуальне навчання передбачає, що більшість часу студент має проводити безпосередньо на робочому місці, отримуючи реальні практичні знання. Голова Федерації організації роботодавців Дніпропетровщини Віктор Сергієв розповідає, звичайний німецький студент проводить 70% часу на підприємстві і тільки 30% у технічному училищі. В Україні ж ситуація повністю зворотня. Ідея з дуальною освітою в нашій області не нова. Поки за такою методикою працюють зовсім небагато закладів освіти. Один з них – Криворізький гірничо-технологічний ліцей. Таким чином у підприємство получає фахово підготовленого фахівця, який вже адаптований до виробництва, менше витрачає кошти на адаптацію цього учня. Учень в процесі підготовки отримує кошти у вигляді заробітної плати. Нагадаємо, на Дніпропетровщині в цілому 55 закладів професійно-технічної освіти займаються підготовкою молоді заробітничими професіями.